Понад 7 тисяч людей бігли сьогодні вулицями Києва. У столиці провели напівмарафон. Одні брали в ньому участь заради спорту, інші – заради благодійності. Хто біг та на які дистанції – стежила Марина Анціфорова. 7100. Стільки людей зареєструвалися на столичний напівмарафон. Забіги тут і на 100 метрів, і на 10 кілометрів для звичайних бігунів та для людей на роликах. Найбільш спортивні бігли на півмарафон 21 кілометр від Подолу до Труханового острова і назад. Погода сьогодні дуже сонячна і останні кілометри давалися дуже важко. Але я рада, що я це зробила. Для мене це гордість. І там на Трухановій було дуже стрьомно, тому що було дуже однакове, вся картинка однакова. Ти біжиш, вже ніби пробіг 20, а пробіг насправді 2. Я такий, о, і біжиш далі. Ну, але ти біжиш, бо треба ж добігти. Забіг на 2 кілометри зібрав чимало зірок. Міський голова Віталій Кличко розказав, що першим прибігти не сподівається. Якщо майстер спорту по легкій атлетиці з нами біжить, першим я не можу. Співак Арсен Мірзоян каже, пробіг за менш ніж 10 хвилин. 9.05, здається. Але, скажу чесно, 10 років 5 не бігав. Благодійну складову забігу підтримує ведуча Василіса Фролова. Каже, кошти підуть на проект мобільні клініки, які курсують містами і селами з медикаментами і лікарями. Можуть і перевірити, і полічити, і залишити необхідне кількість медикаментів там, на місці, в будь-якій деревні. Для того, щоб залучити більше людей до акції, організатори створили 13 забігів. Це для різних вікових категорій, команд. Сьогодні це відбувається нон-стоп. На акції, кажуть організатори, зібрали вже понад 700 тисяч гривень. Вони всі підуть на благодійність. Їх розподілять між 10 громадськими організаціями, наголошують засновники напівмарафону. Марина Анціфорова, Вадим Тимофеєв. Новини на Першому.